Фольксгревель, граф, який побудував Ворикський замок, був дуже освіченою людиною, а також скнарою. І якось вигадав спосіб, як не платити слугам гроші. Він сказав, що смертельно хворий, і свій борг компенсує тим, що впише кожного, кому завинив кошти, у свій заповіт. Дворецький випадково знайшов цей документ і побачив, що жоден із працівників замку там так і не згадується. В нападі гніву слуга схопив ніж і кілька разів ударив ним графа. А коли зрозумів, що накоїв, вбив і себе. Після цього страшного випадку у цьому місці відбуваються містичні явища. Із картини сера Фольксгревеля сходить завжди чорна тінь. І чути кроки. Біоенергетика Анастасія Федосєєва пропонує зробити експеримент біля портрету Міхал Корибута. Вона натискатиме клавіші рояля, аби відтворити ситуацію, про яку розповідала відвідувачка палацу. Науковець Євген Сарук фіксуватиме все на камеру, а інші експерти запишуть звук. Ще американський винахідник Томас Едісон припускав, що душа людини після смерті може виходити на контакти з живими. Він стверджував, що фонограф, прилад, який він створив, може записувати голос приводів. Але сучасна техніка, звісно, набагато чутливіша. Наші дослідники запишуть в зеленій кімнаті так званий «білий шум» – фоновий звук. Потім ми його прослухаємо на кількох частотах. Можливо, і ми почуємо привида. Просимо зберігати абсолютну тишу. Фіксував те, що відбувалось, на камеру, яка має функцію нічного бачення, і нічого паранормального чи незвичайного вона ні зафіксовано не було. Але дещо незвичайне раптово з'явилося на моніторах камер спостереження. І у мене на шостій камері рухається лінія, і вона йде в такт. Я це саме, Давид, зафіксував, іде суцільна лінія, вона ніби зависла. Я побачив таку прозору риску, яка танцювала під музику. І це було дуже цікаво, бо ми зафіксували щось дійсно аномальне. Ми не дуже сподівалися, що хтось нам там зіграє на роялі, але прилади вказали на портрет. Чим ближче Анастасія підходить до портрету, тим активніше реагує пристрій для вимірювання електромагнітного поля. Ми зараз біля портрету, Давид. Мене прибор зафіксував. Випромінювання, тобто щось тут є. Біля портрету показники на моєму апараті. Вони скакали до максимальних позначок і потім зменшувались на мінімальні. Саме там, в зеленій кімнаті біля портрету, ми зафіксували привіда. Що ж не так із цим портретом? Я думаю, що це якимось чином привід. Вишневецького використовує цей портрет як портал. Тобто, на думку біоенергетика, звичайна картина може бути своєрідним вікном між світом живих і мертвих. І тому саме біля портретів люди часто бачать привидів. Розеток чи інших джерел електроенергії, які б могли спровокувати такий надпотужний сплеск поруч з портретом, немає.
Тож, можливо, дійсно, душа Міхал Курибута чи когось із родини Вишневецьких намагалася вийти на контакт із нашою групою. Остаточно ми це дізнаємося, коли проаналізуємо запис «Білого шуму» з фахівцем в Києві. Все, ми тут закінчили усі досліди і переходимо на іншу локацію. Добре, завершуйте там. Група вже була готова вийти із зеленої кімнати. Але раптом сталося те, на що ніхто не очікував. Стійте. Ззаду, позаду вас. Ви бачите щось чи ні? Я бачу. Плазмоїди. Ви бачите їх чи ні? Пішли випромінювані. Досить високі, зростають. Але не стабільні. Плазмоїд – це згусток плазми, який рухається, переміщається в просторі. На думку езотериків, плазмоїди можуть бути душами померлих або гостями з інших світів. Саме це явище не раз бачили в одному із англійських замків. Склепи, які досі зберігають на своїх стінах подряпини тих, хто був тут замурований заживо. Та середньовічна атмосфера пронизана потойбічним холодом. Замок Чілінгем небезпідставно вважається однією з найкривавіших архітектурних будівель Великої Британії. Саме тут, в одній із кімнат, на фото відвідувачів не раз з'являлись блакитні кулі. Відбувалось це лише в одному місці – біля стіни. Була зроблена реконструкція однієї з стін. І саме там був знайдений скелет 10-річної дитини. І після того, як цю дитину було поховано з усіма почестями, обрядами, кроки і сяйво зникли. Що коли ми нарешті наблизились до розгадки причини містичних явищ у Вишнівецькому палаці? Утім, плазмоїди, які щойно Давид зафіксував на моніторі, нашій групі розгледіти не вдалося. У мене без змін. Фіксую частини, які не рухаються. В мене все зникло. Як тільки ви пішли сюди, воно все зникло. Вочевидь, це була звичайна оптична ілюзія. Завершуйте там, переходимо до локації. Ми вже досить побачили.